Загасити полум'я, біжучи, залізти драбиною на висоту 4-го поверху і подолати смугу перешкод. Буковинські рятувальники вправлялися у швидкості, вправності та витривалості. На кону була не лише честь своєї пожежної команди, але й квиток на всеукраїнські змагання. У перший день змагалися 15 команд рятувальників з усіх районів області. Вони підіймалися зі штурмової драбини на 4-й поверх, долали 100-метрову смугу перешкод та брали участь у пожежній естафеті, де на бігу гасили полум'я. І долали інші перепони на шляху. Обласні змагання з пожежно-прикладного спорту знову у Чернівцях. Другий день розпочався з конкурсу, метою якого був підйом на 4-й поверх. Аби дістатися туди, спершу треба забрати з даху пожежної машини драбину, добігти до стіни, розкласти і зрештою піднятися до місця умовної пожежі. Пан Василь – командир відділення пожежно-рятувальної частини «Спутили». Свій виступ оцінює на добре. Хотілося б краще, думаю, що за другу спробу покращимо. Чоловік 7 років займається пожежно-прикладним спортом і неодноразово виступав на обласних змаганнях. Та рятувальник зізнається, до виступу на всеукраїнському рівні його команда поки не готова. Спортсмени займаються частіше, показують кращий результат. А ми так, приїжджаємо раз на рік, трохи в часті займаємося. Організатори кажуть, усі завдання максимально наближені до реальності. В службовій діяльності постійно відпрацьовують нормативи з пожежно-прикладного спорту, а саме з спеціальної фізичної підготовки як елемент цих змагань. А на останньому етапі рятувальники проводили бойове розгортання пожежного шлангу та цілили бронзбойтами у мішень. Усе це необхідно, щоб особовий склад підвищував свою майстерність, виконання службових обов'язків, гасіння пожеж. За результатами змагань перші 3 місця посіли команда з Чернівців. Після тренувальних зборів найкращі бійці ДСНС представлятимуть нашу область на всеукраїнських змаганнях. 18 червня в місті Запорожжя буде проводитися чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту, але вже літній чемпіонат. Павло Монахов, Микола Астафій, Чернівецький промінь.